Минулого тижня компанія Dell, один із світових комп'ютерних гігантів, представила у Києві свою новинку – девайс, який належить до нової генерації мобільних машин – ультрабук Dell XPS 13. І хоча в назві пристрою збережено родову ознаку XPS, яка впевнено існує на світовому ринку уже мало не два повних десятиліття, ми б не бралися проводити якісь родові паралелі з усіма іншими XPS-ними ноутбуками. Ультрабук – нова генерація портативної техніки, збудована на свіжій інтелівській конфігурації, яка у свою чергу дозволяє створити особливо компактні машини, проте у максимально сильній технічній конфігурації. Представлення новинки не випадково пройшло у такій зоряно-космічній атмосфері. Зрозуміло, сама собою ця делівська тринадцятка претендує на звання нової зірки. І перше враження від тримання в руках подібного гаджету звучатиме як реально космос. А кожен користувач, який уже невдовзі отримає можливість побалувати себе таким ультрабуком, може впевнено почуватися справжнім джедаєм. Ще зазначимо, що новий XPS в Україні був презентований раніше, ніж, наприклад, у сусідній Росії. Така собі відзнака непоганих темпів росту бренду на українському ринкові.